Вельми шановні пані і панове, дорогі гості здалека і зблизька, дорогі наші українці, які недавно прибули до нас, шановні урядові, церковні та організаційні представники. Dear ladies and gentlemen, dear guests from near and far, fellow Ukrainians new to Canada, esteemed government, religious and organizational representatives. Мене звати Уляна Плавощак-Підзамецька. My name is Ulana Plawashchuk-Pidzamecki, and I'm a doctoral candidate at the University of Glasgow with a long organizational history for which I am truly grateful. From my time as a Ukrainian school student, through the Ukrainian National Youth Federation, UNF, and then, as you can see today, as a proud member of the Ukrainian Women's Organization of Canada, Toronto branch. Як колишня учениця, потім вчителька рідної школи, колишня голова кривої управи Гімну Канади, виконавчий директор кривої екзекутиви УНО, членкиня комітетів, а від 2009 року горда членкиня відділу ОУК Торонто місто, у мене чималий досвід з організаційно-громадської праці, за що я щиро вдячна. I'm delighted to welcome all of you to this 90th anniversary celebration of the Ukrainian Women's Organization of Canada, slightly delayed by the COVID pandemic, but all the more a highly anticipated and appreciated jubilee. Before we begin, I'd like to draw your attention to the screen where you see our anniversary logo. На екрані ви помітите наш спеціальний ювілейний логотип. Логотип десятиріччя Організації Українок Канади представляє її яскраву історію. Золотий колір символізує золоту пшеницю канадських прерій, а також просторі степи України. Красива квіткова композиція в центрі нагадує традиційне українське петриківське декоративне мистецтво, тепер внесене до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Щиро дякуємо графічній художниці пані Анні Гарасим, яка створила цей дизайн. The logo of the 90th anniversary of the Ukrainian Women's Organization of Canada reflects its vivid history. The golden color symbolizes the golden wheat of the Canadian prairies, as well as the spacious steppes of Ukraine. The beautiful floral composition in the center is reminiscent of traditional Ukrainian Petrikivka decorative art, now included in the list of intangible cultural heritage of UNESCO. Our sincere thanks to the graphic designer, Ms. Anna Harasim, who created this design. And now, I would like to kindly ask everyone to stand for the national anthems, as well as prayer and invocation. Будь ласка, станьте для виконання наших національних славнів і до молитви. All
Будь ласка, попрошу вас залишитися стоячи для виконання нашої молитви, яку провести сьогодні буде наш дорогий гість з України, всечесніший отець доктор Богдан Прах, ректор Українського католицького університету. I have the great honor to ask our esteemed guest from Ukraine, Reverend Father Dr. Bogdan Prach, rector of the Ukrainian Catholic University in Lviv, to lead us in prayer. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, дякуємо Тобі за організацію українських жінок Канади, за 90 років служіння. Згадай у своїх молитвах і царстві своєму засновниць і всіх, які відійшли у вічність. Згадай сьогодні наших жінок в Україні, які ховають своїх чоловіків, які ховають своїх синів, братів. Згадай тих жінок, які є у полоні і яких терплять, коли їхні найближчі є у полонах. Згадай усіх тих, які скитаються по цілому світу, шукаючи своєї нової долі. І згадай нас усіх тут присутніх, які дбаємо про це, щоб бути разом. І благослови на дальші роки діяльність, життя, відданість і службу наших жінок тут у Канаді, в нашій організації. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Амінь. Дякую, Отче. Thank you, Father. I would now like to invite the National President of the Ukrainian Women's Organization of Canada, Patricia Latyshko. Попрошу пані Петрусю Латишко, голову Кривої управи Організації України Канади. She will bring greetings and share an invocation. До привіту. Дякую, Уляно. Слава Ісусу Христу! Доброго дня, шановні гості і посестри. Вітаю вас на наш ювілей, яка була організована, щоб показати перш за все нашу єдність і солідарність. Я рада бачити вас всіх. I'm delighted to welcome Mr. James Maloney, MP, Etobicoke Lakeshore, as well as Ms. Christine Hogarth, MPP, Etobicoke Lakeshore, and Mr. Mark Grimes, Councillor for Etobicoke Lakeshore. It's a full house today. I am so happy to see all of you today as we gather to celebrate 90 years of an organization whose pioneer members had a vision of contributing to their adopted country, to building community where they could observe their lifelong traditions, share these with others, develop friendships with other Ukrainian Canadians, and to continue to support Ukraine and Canada. Just as the multicolored threads of our beautiful embroidery have brought color to our lives, these threads have also provided us with a deep connection to each other and have brought a lifelong sense of sisterhood to our members. Through their dedicated and devoted volunteerism, the founders of the organization have given us solid foundations, led by example, and we have continued to follow in their footsteps. We will work closely with our affiliate organizations, the Ukrainian National Federation of Canada, Ukrainian War Veterans Association, as well as the Ukrainian National Youth Federation of Canada, to provide a place to engage with each other, promote our beautiful heritage, customs, language, and cultural traditions, and to provide a welcoming environment for newly arrived Ukrainians. The continuing war in Ukraine is horrendous and has affected many countries around the world who have opened their doors in welcoming those fleeing. But the resilience of the Ukrainian people continues to shine a light on their strength and their unity. Let us all continue to keep our doors open. We stand together with Ukraine. Slava Ukraini, Heroyam Slava. Dear God, we gather today to give thanks for the past, which has made the present and future possible.
We think back to those who first had a vision of our organization in this land, to those women who put their hearts and souls into it so it could come to fruition, to those who gave of their labor, their treasure, their time, and their talents to make it happen. And as we remember the efforts of the founders and builders, we offer words of sincere gratitude. God of community, we remember the many and diverse events that have brought us together. We think also of the many groups that have met with us along the way, and for the gifts of friendship and fellowship, of connection to other Ukrainian Canadians, and to our beloved Ukraine, we say thanks. God of our present, on this day, we remember all that has led the Ukrainian Women's Organization of Canada to this day. For 90 years of service to and with our community, for 90 years of growing together in cultural heritage, for all that has made us what we are now and what we will be in the years to come, we give you thanks and praise. Amen. Шановне панство, ми згадували сьогодні тих, хто заложив нашу організацію, хто працює зараз і кого ми передбачуємо і з насолодою чекаємо. Тих, хто приїхав, хто народився в Канаді, чекаємо вас в наших рядах. Але годиться хвилиною мовчанки віддати честь тим всім, які відійшли до сих пір. Ще один раз попрошу всіх встати, щоб тою хвилиною вшанувати пам'ять всіх наших посестер, які відійшли з цього світу. Нашу патронку Ольгу, Басараб, а також загиблих захисників та жителів України, які віддали своє життя під час нинішньої жорстокої війни Росії в Україні. We are recalling with our moment of silence those sisters of ours who have passed from this world, our patroness Olha Basarab, and also the many brave defenders and citizens of Ukraine who have given their lives during Russia's current and brutal war in Ukraine. Дякую, thank you. Дозвольте поділитися на закінчення цієї частини визнанням земель перших народів. Allow me to share the land acknowledgement. We acknowledge the land we are meeting on is the traditional territory of many nations, including the Mississaugas of the Credit, the Anishinabeg, the Chippewa, the Haudenosaunee, and the Wendat peoples, and is now home to many diverse First Nations, Inuit, and Métis peoples. We also acknowledge that Toronto is covered by Treaty 13 with the Mississaugas of the Credit. Зараз урочисто вас привітає славний танцювальний ансамбль «Хвилина» при філії УНО Торонто місто під керівництвом художнього директора та хореографа Стефана Кузєва. Now, to greet you all in traditionally festive Ukrainian fashion, the acclaimed Хвилина Performing Arts Company of the Ukrainian National Federation Toronto branch, under the direction of its artistic director and choreographer Стефан Кузєв. Хвилина, просимо.
Щиро дякуємо, Калино. Чудове привітання. I'd like to share a little bit about our organization and about our patroness, Olha Basarab. Our organization, with its wide range of activity, was spirited into existence by important events. The right of Canadian women to vote, beginning in 1916, and the events of the liberation struggle in Ukraine between 1917 and 1920. One of the first Ukrainian community organizations in Canada, the Ukrainian Women's Organization was founded in 1930 by groups of young women affiliated with the Ukrainian War Veterans Association of Canada. In 1932, it became an affiliate within the organizational system of the Ukrainian National Federation of Canada, and branches were formed across the country. In 1934, during a national convention of the UNF held in Saskatoon, it adopted its official name, which in Ukrainian is UWOC, and a central executive was established, bestowing honorary patronage upon Olha Basarab, a leading heroine of Ukraine. Already in 1934, the central executive founded the Ukrainian Gold Cross Fund to support homeless orphans, widows, and disabled people. 1934 was also the beginning of the organization's important national newsletter. The organization's headquarters have been located in Saskatoon, Winnipeg, and in more recent years, Toronto. The Ukrainian Women's Organization of Canada is a member of the World Federation of Ukrainian Women's Organizations, the National Council of Women of Canada, as well as other national and international women's organizations. Організація «Українок Канади» імені Ольги Басараб – одна з перших українських громадських організацій у Канаді. Була заснована у 1930 році гуртками молодих жінок, пов'язаними з Українською стрілецькою громадою Канади. Вже в 1932 році ОУК стала братньою організацією в системі Українського національного об'єднання Канади. Згодом по всій країні були створені відділи. У 1934 році, під час першого краєвого з'їзду УНО Канади, що відбулося в Саскатуні у провінції Саскачеван, було прийнято офіційну назву Організації Українок Канади та створено центральну управу, яку очолила співзасновниця організації Анастасія Павличенко і призначено патронкою ОУК Ольгу Басараб, славну героїню України. Вже в 1994 році Центральна управа заснувала фонд «Український Золотий Хрест» для підтримки бездомних сиріт, вдів та інвалідів. У 1948 році разом з українськими жіночими організаціями з різних країн ОУК виступили співзасновницею Світової Федерації українських жіночих організацій, про що будемо чути більше від нашої гості і сьогоднішньої очільниці СВУЖО. ОУК також стала членом-основоположником Жіночої ради комітету, а зараз Конгресу українців Канади, та уділялася в низці інших українських та суспільних жіночих організаціях. Основним завданням організації були розвиток освіти для формування активних громадянок та свідомих українок та надання посильної допомоги визвольному руху на українських землях. Із цією метою упродовж свого існування ОУК організувала суботні курси, проводила конкурси, вистави, створювала медичні курси, збирала кошти на потреби політичних в'язнів та жертв пацифікації. Сьогодні ОУК продовжує цю роботу у формі матеріальної та іншої підтримки Збройних сил та мирного населення війною спустошеної України. Publishing activities in support of Ukrainian culture, language, and education were central to the Ukrainian Women's Organization over the years, especially during the Soviet decades. The Toronto branch published an impressive edition of the complete literary works of writer Oksana Laturenska, other important literary collections, as well as several children's books.
Упродовж свого існування організацією було зібрано кошти на видавництво різних видань відомих українських письменниць, як, наприклад, Лідії Орел «Земля, обпалена Чорнобилем», «Спогади Галини Мазепи», «Княгиня Ольга», «Великодній передзвін», писанки і поезії Оксани Лятуринської, «Незабутня Ольга Басараб», Лесі Українки «Бояриня» і різні дитячі видання та багато іншого. Організація брала активну участь у заснуванні в 1950 році і подальшій підтримці журналу «Жіночий світ», про що теж будемо чути більше пізніше під час виступу нашої шановної гостьової доповідачки. The Winnipeg branch was a co-sponsor of a 5-act play, Rulers of the Hutzal Highlands, with music and libretto, edited and published by the organization's own publication, Women's World magazine. To mark Canada's centenary in 1967, the Central Executive made a $5,000 donation towards the Encyclopedia of Ukraine, today one of the world's top resources of reliable information about Ukraine. Відображену роль, яку організація відіграла у розбудові української спільноти, у двох фундаментальних томах під назвою «На службі рідного народу», представляючи у своїх статтях та світлинах перші 25 років, а потім наступні 25 років до 1980 року організаційної праці. До речі, обидва томи знаходяться у вільному доступі на інтернеті через електронну бібліотеку Діаспоріяна. Дуже раджу вам завантажити та переглянути. Не пожалуєте. Посилання, якщо комусь цікаво, можете підійти до мене пізніше. ОУК щедро підтримувала монтування пам'ятників видатним українським літературним, культурним та історичним постатям, а також музеї, культурно-освітні центри, такі як осередок у Вінніпезі, лікарні, фундації та благодійні організації, Діти Чорнобиля, Надія, проєкт Конвалія, Джерело, дитячий змаговий гурток «Колос» та багато інших. Як українські, а також серед загального суспільства – в Канаді, в Україні та в інших частинах світу. The Ukrainian Women's Organization of Canada continues to take an active part in the life of the Ukrainian Canadian community, supporting many causes, and in particular, in honoring the victims of the Great Holodomor genocide of 1932-33, and in marking other events in the Ukrainian historical past that must never be forgotten. Наше сьогоднішнє святкування присвячене пам'яті самовідданих, невтомних і далекоглядних жінок, які заснували ОУК і вдихнули в неї життя, такі як Стефанія Савчук, співзасновниця ОУК, голова краєвої управи та довголітня членкиня управи, та колишня голова краєвої управи пані Софія Проців, а також такі наші посестри, як Ярослава Зорич, Ольга Рогатин, Ольга Цвик, Анна Вах, Стефанія Бубнюк, Ганна Мазуренко, Ірена Книж та багато інших провідниць нашої організації. Today, we recognize the memory of the pillars of our organization, women who built bridges between and among all the local, national, and international community bodies where they were so capably and prominently involved, leading and mentoring each in her own way. Women like my own mother, longtime editor and journalist for the organizational newspaper New Pathway, Vera Key, Olga Pidzamecki, my mother-in-law, my husband's grandmother, Katarina Pidzametsky, and other females in our family, and many of the families represented here. On this auspicious occasion, we also remember the patroness of the Ukrainian Women's Organization of Canada and fearless martyr for the cause of Ukraine, Olha Levitska Basarab, born in 1889, sister of the first chief Plast Ukrainian scout leader, Severin Levitsky. Організаційна патронка Ольга Басараб
видатна громадсько-політична діячка, активна учасниця національно-визвольного руху українського народу ХХ століття, народилася 1889 року у селі Підгороддя, сучасна Івано-Франківська область, у відомій галицькій родині Левицьких. Освіту здобула за кордоном Чехія, Польща, Австро-Угорщина, працювала у Львові, у Відні. Активна учасниця організацій «Січ», «Просвіта», «Сокіл Батько», «Союз Українок», організувала першу жіночу чуту Легіону українських січових стрільців. За кордоном була розвідницею проводу Української Народної Республіки. В Україні співпрацювала з Українською військовою організацією, а після арешту, допитів та жахливого катування польською поліцією була повішена на вишитому рушнику в келії. Це сталося 13 лютого 1924 року. Їй було щойно 34 роки. Вона була похована на Янівському цвинтарі у Львові. Як писала письменниця Леся Хриплива-Щур, може ця саме гармонійність її життя і смерти ставить її на перше місце поміж сотнями і тисячами наших, в першу чергу, мучениць. В час її діяльності та смерті у підпіллі це ще не було звичайною річчю, щоб там знаходилися і жінки. Але там саме була Ольга Basarab. Olha Basarab was a guardian of the wounded and prisoners, a teacher of the illiterate, a librarian, an informant for returnees from the front, a government official of the Red Cross, a benefactor of the people of Volyn region, an employee and advisor of the West Ukrainian National Republic Embassy, and in the end, a fearless activist of the Ukrainian National Underground, all with the aim of preserving Ukrainian national life. She was arrested after the truce in 1924, and as she wrote on the cell wall before her death, "I die tortured." A quote from a very famous poem by writer Bogdan Lepki, which mourned the destruction that's wrought by war, and her death was veiled in complete silence. Ukrainian Women's Organization member Yevdokia Stakhova wrote, "Many Ukrainian women's organizations and societies in the emigration chose her as their patroness in order to show special respect for her. However, it is the branches of the Ukrainian Women's Organization of Canada who were the first to do so." Блаженної пам'яті Ольга Басараб продовжує символізувати незламний дух української жінки в її сьогоднішній боротьбі за повернення миру та свободи Україні та українському народу. Тепер почуємо привіти від наших державних та громадських представників. And now, for our official greetings, we'll be beginning with our government representatives. Representing the Government of Canada, our federal level, will be MP James Maloney for Etobicoke Lakeshore, and we invite you to the stage. I see the program actually provides for a video greeting from Krista Freeland, and if I'm her replacement, I really apologize. Look, I do want to say thank you from the bottom of my heart. I feel a special connection to this organization for two reasons. I was the very, very lucky son of one of the most important people in my life was my mother. And anybody who knew my mother knew that she was a force to be reckoned with for women's rights and women's organizations. She did more in my community of Thunder Bay, where I was born, and here in Toronto, and politically than any woman I know. And I tell the Prime Minister that regularly too, in fact. But I also feel a strong connection to the Ukrainian community, because some of you may know I was born in Thunder Bay, Ontario, as was my colleague and friend Christine Hogarth,
We were actually both born in Thunder Bay. We both lived on the same street, and we both moved to Toronto, and now we both represent Etobicoke Lakeshore. But we didn't know each other until we were both elected here. But Thunder Bay, like Etobicoke, has a large and very proud Ukrainian community. So the Ukrainian community has been part of my life since I was born. They've been teammates, neighbors, friends, colleagues, classmates. So it's part of who I am. So I really am grateful for being here today. I want to congratulate, I mean, it's really the 92nd anniversary of this organization, but as we all know, we were unable to celebrate these things for the past 2 years. So it's great to be here in person, to be able to celebrate and commemorate this occasion. And I do bring greetings from Deputy Prime Minister Chrystia Freeland and from Prime Minister Trudeau and on behalf of the Government of Canada. But I am thrilled to be here to celebrate the occasion because what this organization does, what it stands for, what its roots are preserving culture, preserving heritage, preserving language, and preserving traditions. That's what it was founded on in 1916. Those platforms are more important now than ever because as lucky as we are to be here celebrating this anniversary and this occasion, we all know what's really going on, and this unlawful invasion of Ukraine by this horrific terrorist, Vladimir Putin, is marring everything we do, and it's the first thing on our mind, and it's our number one priority as Canadians, as Ukrainians, and as politicians. And I want you to know you have my commitment. My door is always open. I will do everything I can, as long as I can, because you often hear people in my position say we're doing everything we can. Nobody's doing everything they can until this comes to a proper resolution. I went to Kyiv a few years ago. I was there as an election monitor the day that President Zelensky became the president of Ukraine. I sat down with another fine female role model of mine, Alexandra Kishi, to learn some information that would help on my trip so I could best take advantage of it. And my takeaway from that were a couple of things. It's a beautiful city, it's a beautiful country with beautiful people. But I was there as an election monitor, and people said, how did the election go? I said, it ran more smoothly than most of the elections in Etobicoke Lakeshore do. And as I think about it sitting here tonight, it's because every polling station I visited was run by women. That's the honest to God's truth. That's my memory. The memories today are completely different. My colleague and our friend Yvonne Baker was in Kyiv just a few days ago with our minister, Harjit Sajjan. He is doing what I'm talking about. He wears this on his sleeve. He wears this on his heart. You can see it on his face every day I talk to Yvonne. This is an emotional, heartfelt struggle for him as it is for all of you. And he is doing everything he can to try to make sure that our government collectively and our country collectively does its part. So I will stop there. I just want to say thank you. I really am truly honored to be here. I am incredibly grateful for all of the work that all of you have done, continue to do, and will do. And you have my promise. You can call me anytime, anywhere, and I will be there to listen. And if it's to tell me something we're not doing or something we're doing wrong, I want to hear that too. Some people have taken advantage of that already, I can assure you. So. It's great to see so many friends here tonight. As I said, Alexandra, Roma Zarowitz, my next door neighbor, Oksana, sitting right there. We cross paths sometimes at midnight when we're walking our dogs in different directions. So thank you. It's a very special evening, and I hope we can enjoy it, notwithstanding circumstances. Slava Ukraini. Thank you so much for that heartfelt greeting. We really felt that you are one of us, and you are. And the other part of Team Thunder Bay is our Member of Provincial Parliament, Christine Hogarth, which will be greeting you now. I guess where are all the people who live in Thunder Bay? Where are they? Well, it's just wonderful to be here today. And, something I've been thinking about
just listening to some of the stories, 90 years ago, I wouldn't be allowed to stand on the stage, being an elected official as a female. So I have to thank those who came before me, who fought those tough fights. So I'm able to stand on the stage. I'm able to speak my voice at the legislature downtown at Queen's Park. I think quite fondly of my grandmother and my great-grandmother who I never met, who ran a hotel on her own downtown Port Arthur, the new Ontario Hotel, who had a beer parlor where she wasn't even allowed to enter at the time. You think of these stories and you think 90 years, where have women come? So much as simple things of voting, being able to be an elected official. My great uncle was a member from Port Arthur back in the late 20s. And often I walk past his photo in the Ontario legislature, and there's a black and white picture with all of Parliament of that day. And of course, not a female face is in that photo. They were the secretaries, don't get me wrong. They were typing up the memos. They were the secretary pool. But they weren't there letting their voices be heard. And because of the women of our past, it allows us in the future, all of us in the room, all our children, all our grandchildren, to stand on the stage and have our voices heard. So thank you, all of you here in this room. Many of us met back at Queen's Park on August 24th for the raising of the Ukrainian flag. And then, as now, there is we talked a little bit about the international politics and the crisis, but today I want to talk about celebration and our commemoration of what today is. What I do recall thinking of that day as I watched those beautiful blue and yellow stripes ascend into the brilliant sky high above the legislature was how this beloved flag had not just stood as a symbol of proud, fearless, and ancient people of Ukraine, but more that how today, here in Ontario and all over the world, the flag of Ukraine has become a symbol of defiance, of independence, of the reflection of tyranny, and the embrace of freedom. That flag on our streets, the flag is on our streets, it's in our shop windows, it flutters from cars. When I drove in, you can see it on all of the cars. It's on our t-shirts. The flag of Ukraine today is everywhere. It's especially in our constituency here in Etobicoke Lakeshore. So this afternoon, I hope you'll forgive me for wondering out loud how it got there. I might start by asking members of the Ukrainian Women's Organization, because on your 90th anniversary, or 92nd, I think we know the answer. You have been the driving force behind Canada's celebration of Ukrainian war veterans during the 20th century. You have fought to preserve Ukraine's culture, heritage, traditions, and language here in our country. You have given strength and courage to the forces fighting for Ukraine's independence throughout its history, and God knows right up to today. So how and why has this mighty flag of Ukraine become such a powerful symbol of everything free nations stand for? Well, it might just be because of you. Because of the power and the strength and the determination of the bravery of women of Ukraine here in Canada and wherever else you may live. Let me close by passing along something Ukraine's First Lady recently said on the subject that I was especially fond of. And she quotes, "I once wrote that there are 2 million more women in Ukraine than men. Statistics are just that. And now it takes on a whole new meaning because our current resistance also has a particularly female face." Thank you, and God bless the people of Ukraine. I also have a little scroll. For Patty, I was wondering if you could come up, and I just wanted to give you something for your 90th anniversary. And I left the date at the bottom because I know it's technically 92, but maybe we can forget the last 2 years. And this is just on behalf of me, and I just want to thank all the volunteers for all the work you do. We all know it takes a lot of people to put on these events and everything that took place, and you've done a wonderful job, and the food was fantastic, and the conversation is even better. Thank you. Thank you very much. Thank you, Christine. No, thank you. Such warm greetings, every one of you. You make us feel that the world of Ukraine is very large indeed.
We've received actually quite a number of greetings. До нас наспіло дуже багато привітів державних, організаційних. Я зараз дозволю собі просто перечитати, звідки вони. Thank you, Councillor Grimes, for coming representing the city. We did receive from the mayor as well. And in addition, from Pani Vira Kostecka, signed President of the Ukrainian Catholic Women's League of Canada, Toronto Eparchy, very grateful. From з Кривої станиці Української стрілецької громади Канади, а також від жіночої організації при Українському товаристві в Бразилії, from the Women's Organization of Ukrainian Friends of Brazil. Я собі дозволю зачитати. Дорогі посестри з організації Українок Канади, з нагоди святкування ювілею 90-річчя створення організації Українок Канади імені Ольги Басараб, щиро вітаємо вас за невтомну працю, відданість у підтримці Україні і збереження її традиції за її межами. Нехай Бог благословить вашу працю на багато років, щоб у вас ніколи не бракувало підтримки і натхнення. З великою повагою, жіноча організація при Українському товаристві Бразилії. Before we proceed with our Ukrainian organizational greetings, I would like to invite the Хвилина Performing Arts Ensemble to do their next dance. Зараз виступить для нас танцювальний ансамбль «Хвилина» з своїм танцем з бубнами. Dance with drums. Хвилина, please. Оце називається бадьорий виступ. Дякуємо, Хвилино. Very exciting. Thank you so much. Зараз продовжуємо наші привітання. Попрошу тепер до свого привіту пані Олександру Хічіві, президент Конгресу українців Канади.
Слава Ісусу Христу! Добрий вечір, шановна громадо, dear guests. Від імені Ради директорів Конгресу українців Канади та від мене особисто дозвольте мені щиро привітати весь колектив, управу та членкинь Організації Україно-Канади імені Олі Басараби з 90-літтям заснування ОУК. Многая вам літа. Конгрес українців Канади пишається великим вкладом, який ваша організація ввела у розвиток, захист та плекання української свідомості, мови, культури та традицій тут, в Канаді. Ми відзначаємо вашу надважливу роль у розвитку вільної демократичної України та в допомозі українському народу, особливо сьогодні, в умовах, коли український народ хоробро захищає свою незалежність від російського ворога. We all watched with horror as Russia launched a full-scale invasion of Ukraine, escalating the war that began in 2014 with the invasion of Crimea. For months, we had been hearing intelligence reports that warned us that this was likely to happen. Mentally, we began to prepare. We watched the estimates of the humanitarian crisis that might arise. We were hearing numbers as high as 8 million, which at that time was impossible for us to believe. And yet, here we are today. The Ukrainian Canadian Congress, together with the Canada-Ukraine Foundation, established the Ukrainian Humanitarian Relief. At our first meeting, we discussed what our fundraising goal should be, and we thought $1 million would be fantastic. We have now raised over $45 million, and that number is still growing. And the members of this organization were amongst the first donors. For that, we thank you. You issued the challenge, you threw down the glove, and others followed in your steps. So when the invasion actually happened, we jumped into action. And fortunately or unfortunately, this was not the first time that we as a community were called upon to help our brothers and sisters in Ukraine. Your organization played an important role in the resettlement of displaced persons after World War II. My parents were among those who were welcomed to Canada then. Some of you, or perhaps your mothers, were those who welcomed them. And now you have risen to the challenge once again. I had an opportunity to see firsthand some of the work that your members are doing in welcoming Ukrainians in Canada. Diane Fitchun will remember that this summer, along with Senator Stan Kuchar, I visited Camp Sokil, where mothers and children were given the opportunity to rest and recover in a safe environment under the watchful eye of professional psychologists. One of the most important aspects of this program was firstly to provide children with a safe place to experience some normalcy, where they could swim, canoe, hike, or just play, just be children without fear of bombing, without fear of dying. And many of them have this fear. We hear stories of mothers telling their children, asking them, Mamo, чи я вмру сьогодні? Will I die today? For the mothers, this provided an opportunity to make new friendships, to form support systems in Canada, to share their fears and experiences, and to heal. The ongoing programs which you are organizing to provide displaced persons with opportunities to meet and learn and be together are invaluable. Thank you for your understanding and sensitivity. And I would be remiss if I did not mention today the overwhelming response from all Canadians, from all levels of government, from corporate Canada, every Canadian and every ethnic community. My phone did not stop ringing for the first 2 months after the war. Every person I knew from my childhood into my professional life called to ask, how can we help? And help you did. And I have to relay one example of a community, and they certainly aren't the only one, but the Sikh community reached out to us very early on, and they organized a telethon, a massive national telethon, where they raised $300,000 in one day.
And the chair of the Canada-Ukraine Foundation happened to be in Vancouver that day, and he traveled to Surrey to watch the telethon. And at one point, he was approached by an elderly woman who gave him a bag that was fairly heavy, and he said, "What's in here?" And she said that her grandson had emptied his piggy bank, and he wanted to give it to Ukrainians. So, on the international arena, we have captured the hearts and minds of the world. We are no longer the delusional freedom fighters who one day yearned for a free Ukraine. For the first time, we are truly heard and supported. And in fact, it's cool to be Ukrainian now. I recently watched Mila Kunis, who has rediscovered her Ukrainian roots, talk about her roots, which she was born in Chernivtsi. And she and her husband, Ashton Kutcher, were amongst the first celebrities to raise over $35 million. They kickstarted the international campaign. But Mila speaks of her daughter, 8-year-old daughter, wondering about, says, "Mom, you're from Ukraine. So does that mean I'm Ukrainian, I'm half Ukrainian?" And Mila said yes, and her daughter did a fist pump and said yes. But I must say that I did wonder, her father is Ashton Kutcher, and with a name like Kutcher, він мусить бути наш. So, anyways, I think that kid is 100% bona fide Ukrainian. So, in closing, дорогі членкині, вам і попереднім членкиням належиться велика подяка і поклін за ваш час і невтомний труд. День ювілею бажаємо вам усім міцного здоров'я, енергії, мудрості, втілення в життя благородних задумів і планів в ім'я України та на благо української громади в Канаді. Многая літа, слава Україні! Thank you, Alexander. You've made it very clear that as of the 24th of February, we are all Ukrainian. Тепер я попрошу президента краєвої екзекутиви УНО Канади, нашої надбудови, шановного пана Юрія Клюфаса. Добрий вечір. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Надзвичайно приємно бути тут нині вечір з вами і вшановувати пам'ять тих відважних українок, які, щойно прибувши до Канади, вирішили, що найважливішим обов'язком то є зберігати, плекати українську спадщину і культуру тут в Канаді. Пані Уляно, дякую за слово. Пані президенте Світового конгресу українців майбутнє. Я знаю, що ви з Канади, але все ж таки дякуємо, що ви тут з нами, і дякуємо, що за ваші гарні слова. I also welcome the Thunder Bay crowd. We have James, Maloney, Federal, and Pani Hogarth, also from Thunder Bay. Thank you very much. Second time this week, or a couple of weeks, we're meeting each other. And I know if our buddy Mark Grimes is from Thunder Bay or not, but we welcome here anyway. And it's election time, so please remember Mark when you're voting. It is our privilege today to recognize those ladies of our community or leaders of our community that about 92 years ago had the vision and the focus and the need to preserve and grow Ukrainian culture and traditions in a new world. And in order to do this, created the Ukrainian Women's Organization of Canada.
Considering that just recently we were celebrating Canada's 150th anniversary, these women were not just building a Ukrainian organization, they were building Canada. And with this historical perspective, we add the current needs of our Ukrainian community caused by the terror created by Russia's invasion of Ukraine. We are all the more grateful to the Ukrainian Canadian women that have led UWOC for almost a century. In August of this year, and we just found out that the UNF, Ukrainian National Federation, with its affiliates, UWOC, and the Ukrainian War Veterans Association, as well as our youth organization, have been deemed an organization non grata in Russia. We are in very pleasant company with this, with the UCC and the Macdonald-Laurier Institute of Canada. So much for summer holidays in Siberia. Ми надзвичайно вдячні, що 90 років тому наші попередники вирішили, що першим обов'язком це українська національна ідентичність, і що ми далі стійко підтримуємо наших сестер і братів в боротьбі за незалежність України. І в цей сам час вміло стараємося і далі розвиваємо нашу українську канадську культурну спадщину тут, вдома, в Канаді. Також хочу подякувати, and I would like to thank Ukrainian Women's Organization as well as the Ukrainian War Veterans Organization for the financial support of the Ministry of Culture of Ukraine project, Ukraine, the Land of the Brave. That was beautifully presented by the Ambassador of Ukraine on Ukraine's Independence Day, August 24th, at the Lighthouse Theatre in downtown Toronto for all of Canadians to see the devastating effects of the war in Ukraine. We are grateful for that sponsorship and for that financial support. This same presentation was presented again at the Lighthouse during the 4 days during the Bloor West Village Toronto Ukrainian Festival, again offered to all Canadians to visit as a satellite location of our festival this for the first time this year. Цей фільм буде також презентований в осередку у Вінніпезі напередодні трирічних зборів Конгресу українців Канади у Вінніпезі. І ми за цю підтримку організації ОУК і пані Латишко дуже вдячні. So, as the program says, working together, we will prevail. Слава Україні! Многоє вам літа. І передаю назад мікрофон пані Уляні. Дякую, пане Юрій. Як я вам обіцяла раніше, я попрошу зараз пані Євгенію Петрову, виконуючу обов'язки голови СВУЖО, Євгенія Петрова, Acting President of the World Federation of Ukrainian Women's Organizations. Пані Євгенія. Слава Ісусу Христу! Вельми шановні гості, дорогі посестри, дорогі гості з України. Для мене є великою приємністю привітати з 90-літтям Організацію українок Канади від Світової Федерації українських жіночих організацій, від нашої світової родини українських жіночих організацій у понад 30 країнах світу. І від себе особисто, як членкині
цієї однієї з найстаріших у всьому світі жіночих організацій, що для мене є дуже великою честю, і я цим горджуся. Дуже важливо, що історія організації Українок Канади тісно пов'язана з історією СФУЖО, Світової Федерації Українських жіночих організацій, як сказала пані Уляна сьогодні, що саме наша, я належу до цієї організації, саме наша організація стала однією із співзасновниць світової надбудови СФУЖО. Також я хочу сказати, що, пані Уляно, додати до того, що ви говорили, що ОУК також є членкинею Світового конгресу українців. І я сьогодні маю нагоду передати вам привітання від президента СКУ Павла Грода. Привітання і найкращі побажання на многое літа. Ваш ювілей – це також і ювілей всеканадської великої організації, відомої організації Українського національного об'єднання, значною частиною якого ви є. Всі знають, що там, де є жінки, там є сила. Велика вам за це подяка. Сьогодні ми також не раз чули про нашу патронку Ольгу Басараб. Я хочу згадати, що у 1024 році наша патронка, помираючи у ворожій катівні, написала такі слова Богдана Лепкого: «За кров, за сльози, за руїну, верни нам, Боже, Україну». Це було майже 100 років тому. Уся діяльність ОУК була з Україною в серці. Спершу, це коли ваші попередниці, мами і бабусі, розбудовували свою Канаду і свою маленьку Україну тут, на канадській землі. Зберігали українську мову, зберігали культуру, зберігали традиції, плекали українську молодь. І це надзвичайно важливо для того, щоб ми існували як громада, як велика, єдина, сильна громада. Разом з цим ви робили все, щоб вернути Україні незалежність, щоб вернути ту Україну, про яку писав Богдан Лепкий. Цього року ми святкуємо вже 90 років. І ми знову всі разом просимо словами Богдана Лепкого вернути Україну незалежну, самостійну, квітучу, красиву, надзвичайно. Ми сьогодні чули про подорож нашого парламентаря до Києва. Він говорив, який він красивий. А ми всі знаємо, яка надзвичайна Україна. І ми всі живемо із серцем, із Україною у наших серцях. Ми кожного дня молимося за неї. Ми молимо Бога, щоб ніде і ніколи не повторилися нові Бучі і не повторилися нові Ірпені. Ви, українки, виходите на демонстрації, щоб закликати уряд Канади підтримати і зберегти Україну. Ви разом збираєте і висилаєте гуманітарну допомогу. І робите все, що потрібне для допомоги Україні і для її якнайшвидшої перемоги. Ви тут, у Канаді, підтримуєте українських переселенців. І ось вони тут є, за цим столом, поруч з нами. А також робите все, щоб допомогти українцям в Україні. Щоб допомогти сиротам, пораненим, захисникам і всім, хто потребує допомоги. А ви це відчуваєте своїм жіночим серцем, як ніхто. І тому це робите щиро і з любов'ю. Кожен ваш більший чи менший проєкт, а ми сьогодні чули від пані Уляни, скільки зроблено. І це неможливо перерахувати ту працю і ті проєкти, які зробили ваші рідні, ваші попередниці, і робите ви. Отже, кожен ваш проєкт є важливою частиною нашої спільної жіночої праці, і ми гордимося вами, і нашої суспільної праці.
І ще раз повторюся, ви робите це від серця, від душі, з любов'ю, і ви не очікуєте ніяких за це винагород. І тому від імені Світової Федерації українських жіночих організацій я схиляю голову перед всіма тими попередницями, які вже відійшли. І щиро дякую кожній українці, кожній жінці із нашої громади, із нашої організації, яка робить все, що в її серці для України і для розбудови нашого жіночого руху. Тільки разом у нашій спілці ми є єдині, спільні, є єдині, рішучі, і ми можемо перемогти, можемо досягти успіху. Тож, щасти нам, Боже, у праці задля української справи, а також для Канади, яка є рідним домом для більшості із вас. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Дякую! Дякую, пані Женю. Ви нас дуже зворушили, а саме головне, звернулися з великим важливим закликом: звільнім нашу Україну. Теж у нас є гостинний привіт, але з далекого для нас зараз Львова. Це відео привітання від пані Ірини Ключковської, директорки Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка. We will now be listening to a greeting from Ms. Irina Kluchkovska, who's the director of the International Institute of Education, Cultural and Diaspora Relations in Lviv, Ukraine. Вельмишановні пані і панове, ми з України. З України, яка сьогодні виборює своє право на життя, яка виборює право жити, працювати, діяти і просто бути страшною ціною. Ціною крові наших синів і доньок, які воюють на сході України. Сьогодні ми усі разом з вами, тут в Україні і далеко за її межами, можемо з гордістю сказати: ми з України. І ви, вельмишановні пані, теж з України. З України, бо ваша організація постала 90 літ тому. Організація, яка впродовж тих років плекала українство, виховувала тисячі і тисячі українських синів і доньок, які працювали за межами України в умовах нашої бездержавності, тоді, коли ми мусили мовчати. А сьогодні ми разом з вами говоримо на цілий голос. Міжнародний інститут освіти, культури і зв'язків з діаспорою вітає вас. І ми добре розуміємо, що значить працювати 90 літ. Що значить, коли ця праця стає вже традицією у ваших родинах, коли працює бабуся, мама і онука на українську справу. Ви виховували і виховуєте українців, ви навчаєте, ви створюєте школи, ви створюєте дитячі садочки, ви займаєтеся благодійною роботою. Україна це цінує. Україна добре знає, що нас не було б і не було б нашої державності, нашої незалежності, нашої самостійності, якби не ви усі разом, які нам допомагали, і ми відчували і відчуваємо ваше плече. Ви обрали ім'я для вашої організації нескореної Ольги Басараб, яка є символом жіночого українського руху тут в Україні, далеко за межами її. Недаремно її називають мурахою національно-визвольних змагань. І вона була всюди. Вона підставляла своє жіноче плече для тих чоловіків, які потім ставали лідерами нації.
розвідниця і помічниця Євгена Коновальця, яка зналася з нашими провідниками українського руху. І це прекрасно, що саме її ім'я ви обрали для своєї такої важливої мурашиної праці. Дякую усім. Дякую від імені МІОКу і вашим провідницям, і кожній з вас за вашу таку важливу працю для України. А ще від імені мого інституту, і дозволю собі сказати українців загалом, хочу подякувати Канаді. Канаді – країні, яка дала можливість жити, працювати мільйонам українців і творити організації. Дякувати за ту величезну допомогу, яку ми сьогодні отримуємо в цей надскладний, надважливий час. Але ми віримо, що прийде той час і та година, коли ми скажемо: ми перемогли. Україна здобула, утвердила цю перемогу. Дякую вам. Дякую за ваше добре сестринське серце, за вашу допомогу, за вашу опіку. Ви завжди будете в наших серцях. Слава Україні! Героям слава! Слава кожній українці, яка працює для української справи. Ми дуже вдячні пані Ірині, що вона знайшла час виділити в такі надзвичайно важкі обставини України, щоб поділитися з нами таким палким словом. And now, I'm delighted to proceed to our guest speaker for this evening. Зараз мені дуже приємно припала честь представити вам нашу гостьову доповідачку пані Лесю Панько. Пані Леся Панько – колишня головна редакторка організаційного тижневика Українського національного об'єднання «Новий шлях», в якому відпрацювала з 1993 року до 2014, а також редагувала журнал «UWOC» «Жіночий світ» з 2001 по 2014. У 1990 році пані Леся вступила в ряди організації Гімн Канади відділ Торонто-Захід, де займала позиції скарбника і заступниці голови, а також була секретарем краєвої управи UWOC. На даний час пані Панько є скарбником і заступницею голови Світової ради суспільної служби при Світовому конгресі українців. Ms. Lesia Panko is a past editor-in-chief of the Ukrainian National Federation national weekly newspaper, The New Pathway, today The New Pathway Ukrainian News, as well as a past editor of the Ukrainian Women's Organization of Canada monthly magazine, Women's World, about which she'll be speaking today. Ms. Panko became a member of the Ukrainian Women's Organization Toronto West Branch in 1993, where she has served as a treasurer and vice president, and has also served as secretary of the national executive. Currently, she is the treasurer and vice president of the World Council of Ukrainian Social Services. Пані Лесю, просимо. Всечесний Отче, шановні голови краєвих управ Організації Українок Канади, дорогі членкині та гості сьогоднішнього свята. Я складаю щиру подяку голові пані Ренаті Романчукевич та членам організаційного комітету, що дали мені сьогодні нагоду розповісти про друкований орган Організації Українок Канади, журнал «Жіночий світ». Але ми зібралися сьогодні тут, щоб відзначити 90-ліття організації. Я складаю низький уклін і світлу пам'ять нашим попередницям, які створили цю організацію і свій журнал «Жіночий світ». Сумно і прикро, що сьогодні
на долю української жінки випало знову іти захищати свою батьківщину від ненависного московського ворога. І жінки Канади в цей важкий час для України, як і завжди, подають свою руку допомоги. Відома поетеса Ліна Костенко, яка є опорою величини нації, як сказав Борис Олійник, написала: «Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати». Тож нехай вогник діяльності членок ОУК горить яскравим полум'ям у всіх ділянках праці, а Господь винагородить вас міцним здоров'ям, порозумінням та хорошими досягненнями у ваших всіх напрямках діяльності. Коли повернутися в далекі 30-ті роки, тоді українські жінки Канади почали організовуватися в жіночі відділи або гуртки під назвою «Канадійське українське жіноцтво» і відчули потребу у друкованому слові. В цей час Українське національне об'єднання вже мало свій часопис – газету «Новий шлях». І у ньому жінки почали друкувати свої статті під рубрикою «Відділи ОУК імені Ольги Басараб». Редагувала на цей час Рожа Дрівняк. В листопаді 1939 року цю назву рубрики змінено на «Жіночі відділи», а в короткому часі дали назву «З жіночого світу». А вже від грудня 1941 року впроваджено назву «Жіночий світ». Редагування перебрала Марія Джумала Гуляй. Вона була на цей час головою Центральної управи ОУК. З приїздом нових поселенців після Другої світової війни прийшли свіжі сили. І від 1949 року редагувала жіночу сторінку Катерина Кандиба-Лазор, дружина поета Олега Ольжича. Діяльність членок ОУК набирала великих обертів, і вже сторінка в газеті «Новий шлях» виявилася недостатньою. Членки відчули потребу власного друкованого слова, щоб промовляти до сердець жіноцтва, знайомити з визначними українськими жіночими постатями, виховувати молоде покоління в дусі національної свідомості, розвивати і пропагувати українську культуру, традиції і звичаї, надавати різні поради, розповідати про свою діяльність. Краєва управа ОУК в цей час була розміщена у Вінніпезі, тож редакцію журналу також вирішили розмістити там же. І вже в січні 1950 року виходить перше число журналу «Жіночий світ» під редагуванням пані Стефанії Бубнюк. А в 1972 році редакція журналу переходить до Торонто і протягом 15 років редагувала журнал пані Ярослава Зорич. На сторінках журналу були поміщені статті, пов'язані з життям і творчістю видатних жінок у політичному житті, історії, літератури та в іншому. Була дитяча сторінка, сторінка з приписами, а також довгі роки друкувалися різні взори до вишивання, бо вишивка – це одна із видів народного декоративного мистецтва українців. Обкладинку журналу прикрашали праці Мирона Левицького, Лева Молодожанина, Лідії Палій, Галини Новаківської, Миколи Бідняка, Христі Кудрик та інших. А з 1988 року і до 2001 року, аж до виходу на заслужений відпочинок, редактором журналу була пані Анна Вах. На цей час вже фінанси видавництва були вичерпані, але і краєва управа ОУК була в складному фінансовому становищі. Головою краєвої управи ОУК в цей час була пані Ірина Ващук. Завдяки її принциповій позиції, що журнал необхідно продовжувати видавати,
краєва управа вирішила створити редакційну колегію у складі пані Ярослави Зорич, Ганни Мазуренко, Лариси Гринди, і я також увійшла до цієї колегії. Для продовження видання журналу потрібно було необхідне обладнання, а саме комп'ютер, друкарки, скенер та інші необхідні речі для видавництва. Краєва управа ОУК під вмілим керівництвом великої патріотки, працьовитої, енергійної голови пані Ірини Ващук впевнено шукали шляхи для подолання цієї проблеми. І тут це питання було знову ж вирішено завдяки щедрій пожертві великої меценатки, членки краєвої управи ОУК, англомовної редакторки пані Ганни Мазуренко. На заклик підтримки журналу відгукнулися також і відділи ОУК з цілої Канади. І вже в тому ж 2001 році виходить перше кольорове число в Торонті, яке видрукувала друкарня отців Василиян. Я взяла в руки це перше число журналу і тішилася як новонародженою дитиною. Фундамент, який був закладений на самому початку і надалі розбудовувався і зберігав духовну спадщину. Звичайно, ми проводили інтерв'ю з цікавими визначними жіночими постатями, відвідували заходи, які проводило жіноцтво, і висвітлювали це на сторінках журналу, який був літописом і джерелом ідей та праці організації. Ми змінили обкладинку і старалися, щоб вона була привабливою і на часі. З відходом у вічність пані Зорич і пані Мазуренко, Лариса Гринда і я надалі продовжували видавати журнал. Англомовну частину почала редагувати членка відділу ОУК «Місто» пані Христина Когут. З кожним роком число передплатників зменшувалося, фінансова сторона давала тріщину, інтернет впевнено почав завойовувати собі життєвий простір в поширенні і обміні інформації. І, на жаль, у 2014 році вийшло останнє число журналу. Хочу висловити щиру вдячність тим, хто фінансово підтримував журнал, присилав взори до вишивання, дописував протягом довгих років. Я часто згадувала моменти життя, пов'язані із жіночим світом. І десь там, в глибині, жевріло бажання продовжити життя цього журналу. І вірю, що Бог почув моє бажання, яке повернулося в Україну, і її жінки вирішили відродити жіночий світ, але не в друкованому вигляді, а закарбувати обкладинку журналу 1985 року на хустині, яка є символом жінки. Тож нехай як оберіг зігріває наші душі і живе вічно, як наша невмируща Україна. Слава жіноцтву! Слава Україні! Перемога за нами! Дуже вдячний пані Лесі. Знаєте, організаційний орган друкований, або нехай що зараз може бути і в онлайн-режимі, це є живчик організаційного життя, відображення тих цінностей, які є найважливішими для організації, які відображують її суспільно-політичну позицію, не тільки її історію, але її сучасність і майбутнє. Дай Боже, щоб цей символ, який ви бачите на екрані і який появився на шовкових шарфах, появиться знову в друкованій формі, і ми зможемо поділитися своїми думками, спостереженнями і кращою долею України на її сторінках. Для вашої приємності хотіла б вам представити зараз квінтет відділу ОУК Торонто місто. I'd like to invite now the vocal quintet of the Ukrainian Women's Organization Toronto branch under the direction of Oksana Rogatin-Vasilik, with its lovely members Oksana Duma, Olha Leshchuk, Petrucia Latyshko, and Nadia Ostapchuk.
наші членкині квінтету виконають дві пісні «Мамина сорочка» та «Гей, соколи». Просимо. Ніколи долю мама
заспівані. Це тільки доказ, що немає виміру часу українським пісням. Ukrainian songs are timeless and they are always appropriate to the circumstances in which we find ourselves even today. We now are coming to a very important point in our program. We're going to be showing you a portion, a taste, so to speak, of a video project developed by the head of our organizing committee, who was also the idea person behind this, the spirit, and coordinated the project. Зараз ми приступаємо до показу нашого відеопроєкту, за ідейницею якого, координаторка якого була і є пані Рената Роман, яка, на жаль, захворіла на ковід разом з своїм чоловіком і не могла прибути сьогодні. Одначе вона передала свої декілька спостереження з того, як заіснувала ця ідея в неї. I'm going to share with you the chair of our organizing committee and also the spirit and idea person behind this anniversary video project. A few words from Renata Roman, who unfortunately contracted COVID and couldn't be with us today. She had a few thoughts about how this whole project came to be in her mind. And I'm quoting, "The UWOC 90th anniversary is a great milestone. I wanted to look into the past to hear the stories of the ladies who lived the UWOC experience over many decades. However, now in the 21st century, I wanted to use newer media like video to capture these moments, the expressions on their faces, and hear the excitement in their voices. I like to be social and tell stories. I grew up with my baba telling me stories about life in Ukraine. Ladies tell stories to their children and grandchildren to comfort them. They tell stories to their neighbors and friends to make them feel welcome. They tell stories to teach lessons about life. I said to our UWOC members before the recording, tell a story from the heart. Imagine that you're talking to your great-great-grandchildren. And what would you like them to know about your work at UWOC and in the Ukrainian Canadian diaspora? Пише пані Рената, десятиріччя UWOC є важливою життєвою віхою. Я хотіла зазирнути в минуле, щоб почути історії жінок, які здобували досвід в рядах UWOC протягом багатьох десятиліть. Однак зараз, у 21 столітті, я хотіла використати нові медіа, як от відео, щоб зафіксувати ці моменти, вирази їхніх облич і почути хвилювання в їхніх голосах. Мені подобається бути товариською і щось розповідати. Коли я виростала, моя баба розказувала мені історії про життя та Україну. Жінки розповідають історії своїм дітям та онукам, щоб втішити їх. Вони розповідають історії своїм сусідам і знайомим, щоб бути дружніми. Вони розповідають історії, щоб навчити про життя. Я сказала нашим членкиням перед записом, розкажіть історію від душі. Уявіть собі, що ви розмовляєте зі своїми праправнуками. Що б ви хотіли, щоб вони знали про вашу роботу в UWOC і в українській діаспорі в Канаді? Ми є сердечно вдячні всім членкиням, які уможливили цей проєкт своєю участю. We're sincerely thankful to all our members who made this project possible through their participation. What you're about to see is only a part of the project. We're still preparing the interviews with our past national presidents. Once the project is complete, we'll have an official release and let everyone know. Те, що ви зараз побачите, це лише частинка нашого проєкту. Ми ще готуємо інтерв'ю з нашими колишніми крайовими головами. Після завершення проєкту ми опублікуємо офіційний випуск і повідомимо всіх про це. Тож з приємністю представляємо скорочену версію повного відео, іншими словами, трейлер або тізер,
90-річчя ОУК «Історія від душі». And so we are delighted to present a condensed version of the full video, otherwise known as a trailer or teaser, 90 years of the Ukrainian Women's Organization of Canada, Stories from the Heart. Слава Україні та слава Канаді! My name is Юліана Плавощук-Підзамекі, and I'm a proud member of the Ukrainian Women's Organization of Canada, Toronto branch. Welcome to our conversations with current members of the Ukrainian Women's Organization Windsor, Hamilton, Toronto, and Toronto West branches, as part of a series of interviews conducted to mark the organization's 90th anniversary. The Ukrainian Women's Organization of Canada, in Ukrainian, UWOC, was one of the first Ukrainian community organizations in Canada. It was founded in 1930 by groups of young women affiliated with the Ukrainian War Veterans Association of Canada and is part of the organizational system of the Ukrainian National Federation of Canada. So how did your lives look when you were younger? How did that look when you were at the Domivka? What was life all about? Well, for me, it meant Ukrainian school, Monday, Wednesday, and Friday. And then Saturday morning, I was part of Dorish Muno, and there was dancing and choir. Mm-hmm. So a lot of time was spent at the hall. Definitely, everything evolved around Toronto. Dad was in Una, Mom was in UWOC. We all had to come. If it wasn't a concert of some sort or a tea or something, we were all there. Nothing else happened, we were at the hall. 7 days a week. Almost. Including our babas. My baba was always in the kitchen making pirohe. That was a huge treat when you got to sneak into the kitchen. The ladies were so kind, they would want to feed the children. So that was wonderful. That's very sweet. So everybody got fed, everybody was dancing, had somewhere to go, right? And Pani Fadun, so I know that you had many different iterations of the hall. You've come, through many different halls, and how were you involved at the hall? Well, it was like Sharon said, if it wasn't for, at that time, Muno meetings, then as I got older, I was at UWOC meetings and then a representative to UNO. So I have been somewhere in the top part of the organization doing something. So I was always involved. And sometimes it was Monday choir, Tuesday this, Wednesday this. You almost could bring your bed to the hall and just stay there. Absolutely. Being a member of UWOC and being at Toronto for a while, I know that you could definitely, I was here last night until 11 o'clock at night sorting books, so I know it's very much a part of your day. Once you come in, that's it, you do not leave, it's part of your existence. I think I maybe have answered that question, but do you have a reason why you're so proud to be an UWOC member? Is it because of the cultural element or because of the events that you do, or is it deeper? I have been in the hall since I was a baby, I guess. Mm-hmm. So I grew up in the hall, and it just seemed natural to, I was in Doris Moon, and then I was in Muno, and then of course I was away for a while, and then I came back and came into UWOC. I was thinking actually about this question. I was watching the news and seeing the news about the war in Ukraine, and I started to cry. Mm-hmm. And I thought, my family has been here for 120 years, over 120 years. And so I thought, why am I still so attached? Why do I have that love for Ukraine? Mm-hmm. And part of it is because I was brought up in the hall, and we had all those organizations that taught us what being Ukrainian meant. It's all about. And I remember back to my childhood when I came to the hall, and all of the women, Hanya Letvin was very warm, very loving. She shared her talent with us. She taught us pasinke, she taught us how to cook. She was just such a wonderful example. She was that golden thread that kept us all together. And all of the women, like your mother-in-law and your mom and Sharon's mother, all of these women, they supported us, they validated us, and they taught us. Mm-hmm. That's why UWOC has been so important. All of the organizations of the UNF are so important because that's what it did for us. You know, it told us who we were. It's a real teaching
It's right, that's right. I learned so much joining UWOC too when I came. I didn't realize how much I didn't know until I joined the UWOC. But I came too through my husband. He was a NUNO member from age 5. He came with his parents. So I really had no knowledge of the organization until I met him and we started courting, and he brought me to Chaika's rehearsal, and that was our date. We would sit and watch Chaika rehearse at the old hall on Barton and Sherman, and that was an evening go. I understand that you sponsor an annual scholarship fund for local students here in Windsor for post-secondary scholarships. Can you tell me how the idea of the scholarship came about? When was it started? How does UWOC support it? Like, there's so many things that I'd like to know about it. Well, we welcome you here, Patty, to our hall, and we're glad to share that information with you. The first scholarship tea was held in 1986. But the idea came before that. And the idea came from Pani Lyuba Kazak, who was the president of UWOC here in Windsor. And she started the ball rolling. And the first time, before we had our first scholarship tea, of course, we had to raise the money for the scholarships. Right. So we set out by holding garden parties. And the garden parties would be held at various members who offered their homes. And we would invite not only UWOC members, but women from the community as well, too. Oh, how nice. And then over tea and lunch, we'd collect money for the first scholarships. So we had enough to give a scholarship in 1986 for the first time. And since then, the fund for scholarships has grown in a variety of ways. There are still donations that are being made to the scholarship fund, but we also were given a very nice inheritance to be used for the scholarships as well. The daughter made it in memory of her parents. Right. And we were very, very fortunate with that. Давайте поговоримо про нас, бо в кожного з нас є своє життя, своя доля, і та доля якось привела вас до UWOC, і ми об'єдналися разом. І тепер хочемо почути кожну з вас, як ви сюди до нас попали. Пані Ніна, я думаю, що ви були перші, правда, з нашої групи, що ви приїхали? Я так думаю. Я вже тут 23 роки у нашій організації. Мене привела моя дуже добра подруга, пані Галина Капеловська. І вони були тут члени, дуже довгі члени. І так само її чоловік був, її сестри. І вони мене привели сюди. Після смерті мого чоловіка я була в депресії, і то мене дуже спасло, бо я тоді стала дуже енергійна, почала працювати для волонтером. І... До речі, як тоді організація виглядала? Які проєкти ви робили? Проекти були День матері, День батька, на свята робили, різні проекти були. Але найбільші проекти було то, як пані Таня була головою. Прокопів, так. То ми тоді робили вечорниці, і меланки, і різні, дуже гарні, і забави були. Все. Чи ви маєте якісь фотографії? Маю. Тут я граю меланку. Цікаво. Гарне волосся у вас. Тут я модельщицею. Окей. Дуже гарно. Дівчата, дивіться. Тут на відкриття пам'ятника Шевченка в Отаві. Тут, як Валя Горовенка була головою. Скільки вас тоді було в організації? Приблизно те саме число чи більше? Більше було, коло 60. Я думаю, було 49 тоді нас. 49. То наполовину більше. Так, наполовину більше. Організація «Гімн Канади» була активною частиною суспільства від самих її початків, вітаючи у своїх лавах всіх українських канадських жінок, а також жінок з усіх хвиль імміграції з України.
Сподіваємось, що вам сподобається дізнатися більше про те, що робить ОУК привабливою частиною української канадської мозаїки. Дякую за вашу увагу. Ми надіємося, що в скорому часі будемо мати повнометражний фільм і запросимо вас на його висвітлення. Хотіла скористатися нагодою, щоб особливо подякувати нашому відеографу, режисеру цього проєкту, пану Дмитру Доблевичу, який сьогодні також знімає нас. Дякую, пане Дмитро. І ще раз велика подяка пані Ренаті Роман, ініціаторці цього проєкту, за такий прекрасний задум. Speaking of our members, we'd like to take a moment also to recognize two of them for awards they've received recently. Mrs. Natalie Nebesny of Burlington, who received the Ukrainian Canadian Congress Ontario Provincial Council Trillium Medal for Meritorious Volunteer Service, and Mrs. Irena Vashchuk of Toronto, who is receiving the Ukrainian Canadian Congress National Ukrainian Canadian Leadership Award of Excellence. Вітаємо з нагородами Конгресу українців Канади пані Наталю Небесну і пані Ірену Ващук. Тепер ми приступаємо до хвилюючої хвилини в нашій програмі, а саме до представлення та урочистого визнання колишніх крайових голів ОУК за їхній цінний внесок у розвиток нашої організації. We're now at our most exciting moment, I think, in the program where we are presenting gifts, certificates in recognition of the past national presidents of OUK and their valuable contribution to the development of our organization. Я попрошу пані Женю Петрову і пані Петрусю Латишко до переведення цієї частини. А поки ми зорганізуємося, я попрошу тих крайових голів, які є з нами, щоб вийшли тут на сцену. А саме пані Марію Підкович, пані Ірену Ващук, пані Ярославу Івасиків, якщо вона є, ні, немає, пані Ольгу Шевель, ну, очевидно, пані Петруся і пані Діану Федун. Пані Павлини Загребельної, пані Наталки Бунзи, на жаль, немає, вони захворіли, але ми абсолютно до них вступимо з нашим привітом і офіційно їх привітаємо з тим моментом. Кожна колишня голова отримає пропам'ятну грамоту разом із спеціальним шовковим шарфом, тим, що ви бачили на екрані, надрукованим в Україні, з обкладинкою організаційного журналу «Жіночий світ», намальованою покійною мисткинею Христиною Сеньків. Each past president will receive a commemorative certificate along with the special silk scarf you saw on the screen, which was printed in Ukraine, featuring a cover from our organizational magazine Women's World with artwork by the late Christine Senkyu. Голову ОУК у 1989 та 1992 роках пані Марію Підкович. Голову ОУК з 1998 по 2004 рік пані Ірену Ващук.
голову ОУК з 2011 по 2018 рік пані Ольгу Шевель. Голову ОУК у 2020-2021 роках Діану Федун. І не забути, очевидно, нинішню голову та голову ОУК у 2018-2019 роках пані Петрусю Латишко. Вітаємо наших довголітних голів. Многая літа! Дорогі наші пані, ще будьте на сцені, бо в нас маленька несподіванка. Як може відбутися урочисте ювілейне святкування без торта? То я тепер зверну всіх увагу на наш 90-літній святковий величавий торт. Поки всі сидять, а зокрема пані Ірина Ващук, тут ще є один коротенький привіт від нашої гості. Зараз я трішки заспокоюсь. Шановна громада, я прибула з Сумщини зараз. Я хочу звернутися з теплим привітанням до моєї знайомої нової, до пані Ірини Ващук. Шановні голови, шановні жіночки, я вам всім бажаю здоров'я, дуже-дуже. Дай Боже, щоб ви прожили ще багато благословенних років. Але я хочу побажати пані Ірині, не знаю, якого благословення, рясних Божих благословень. Многое літа вам, благословенні літа. Дякую за те, що ви знаєте Сумщину, що ви відбудували там церкви, що ви допомагаєте зараз. За ваше серце, невгамонне. Коли я почула, як ви боролися за журнал, навіть в мене думка виникла, що саме ви будете боротись, бо це ваш характер, це ваша цілеспрямованість, це все ваше єство. Ви борець, ви молодець. Я пишаюсь і дякую Богові, що, як вам сказати, такий важкий, дуже тяжкий час, що мені Господь, як правильніше сказати, сподобав привезти мене до Канади і дав мені можливість познайомитись з пані Іриною. Дай Боже вам всім, а вам, пані Ірино, особливо, дай Боже вам всього-всього найкращого. Хай вас Господь береже і дарує вам многое і благає літа. Всього вам найкращого. Цілую вас. Цілую вас. Я так хотіла вас привітати, але до вас дозвонитись неможливо.
Всього вам найкращого. Я пишаюсь вами і вашою діяльністю. Всього доброго вам. Дякую, громада. Вибачте, що я вас потурбувала. Зовсім не потурбували. Ми дуже вдячні і тішимося, що ви з нами помимо обставин. Дякуємо, дорогі гості з України. А на завершення нашої святкової програми як може не бути без бандури? Адже ж тріо бандуристок ОУК Торонто Захід, срібний передзвін, the Ukrainian Women's Organization Toronto West Branch Bandurist Trio Silver Bells will be providing the musical conclusion to our uplifting evening this evening. Настане, і сонце засяє.
я вас відпущу, щоб почастуватися нашим святковим тортом за кавою, дозвольте подякувати святковому оргкомітету. I'd like to express our gratitude to the 90th Anniversary Organizing Committee, and then I'll release you to have coffee and cake. В першу чергу, велика подяка пані Ренаті Роман, нашій предсідниці душі цього всього свята, але також, не менше, мабуть, пані Петрусі Латишко, заступниці нашої краєвої і голова нашої краєвої управи, і відданим, невтомним членкиням нашого оргкомітету пані Ромі Дзирович, заступниці, Верна Коді of Windsor Branch, Орися Супінка-Чвалюк, місто Торонто, Марія Судак, Західнє Торонто, пані Євгенія Петрова, Західнє Торонто, Олена Паращак, Західнє Торонто і пані Богдана Овчиннікова, Західнє Торонто. Дякуємо вам щиро. But before we go, I have to say thank you too to the UNF Toronto Trident Hall and to all those who prepared today's tasty treats, the cake, and helped us with all the technical support that we required. To our technical specialist who helped behind the scenes today, the president of UNF Toronto, Adam Pecho, Nashi photography, Pani Irina Danchak, our photographer, Irina Danchak, of course our videographer, Dmitro Dublevich. Щиро вдячний теж пані Євгенії Петрові, пані Ірині Українській зі Львова та пану Георгію Тевірікіну за фахове оформлення святкової програми і грамот. Гречно дякуємо теж головному спонсору Українській кредитовій спілці. Special thanks to our main sponsor, Ukrainian Credit Union Limited. And most of all, thank you to everyone here for joining us. Сердечно дякуємо всім вам за вашу присутність. До наступного столітнього ювілею, until the 100th anniversary. Слава Україні!